Вітаю. В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Альона Матвієва. Планові роботи з благоустрою Запоріжжя продовжуються. Сьогодні у дворах будинків Заводського району комунальники проводять обрізку та вивіз старих гілок. А також прибирають опале листя. Паралельно в районі працюють одразу дві бригади. Загалом у районі близько 100 місць, що потребують прибирання. Більше половини з них вже прибрані, а повністю розчистити Заводський район від осінніх дарунків планується до Нового року. Работа выполняет Запорожжемсервис, коммунальное предприятие. Значит, на сегодняшний день у нас было больше 100 локаций, там, где были собраны эти листья и ветки. На сегодня оставалось 56. Вот сегодня в районе работает 18 единиц техники на сейчас. И мы планируем из оставшихся 56 убрать где-то порядка 20-25 адресов. Міжнародний день захисту прав людини. У Запоріжжі намагалися привернути увагу до порушення прав людини в Україні. А саме на дискримінацію за ознаками сексуальної орієнтації, гендерної належності, віку або раси. Для цього активісти вийшли на площу перед міськвиконкомом. Про що говорили і проти чого виступали, знає Павло Васильєв. Десяток активістів із саморобними плакатами та під щільним наглядом поліції – це День захисту прав людини у Запоріжжі. Лише два місяці пройшло з дня проведення фестивалю рівності, який відзначився масовими заворушеннями та спробами зірвати захід. Тому цю неділю райдужні плакати та ті, хто їх тримає під надійною охороною. Проте самих учасників акції можливі неприємності не лякають. В День прав чоловіка я сюди вийшов для того, щоб використовувати одним із прав, прав на мирне самовлад. Собрание, право на мирную акцию. И волка боятся в лес не ходить, поэтому если не заявлять о себе, если не проводить акции, то эти малолетки в балаклавах так и будут диктовать Запорожью, по каким законам жить. Виктория Петрова теж не боится висловлювати свою думку. Вона за рівні права між чоловіком та жінкою та проти зневажливого ставлення та експлуатації з боку протилежної статі. Виктория каже, сама як жінка постійно стикається з такими проявами у особистому житті. З працедавцями, з якимись чоловіками більш дорослого віку, які вимагають від мене, не знаю, покори якоїсь. Ну, це ще стосується, наприклад, роботи, да, в робочих моментах. У житті це не якісь насильницькі випадки, але це постійне зверхнє ставлення, наприклад. Українське суспільство, каже Вікторія, ще треба виховувати та навчати толерантності. Це прийде з часом, тому що цілий кластер людей виріс, які дотримуються прав людей, які вірять в рівність і в свободу прав. І я вважаю, що просто суспільство треба дорослішати до цього сприйняття і просто звикати до якихось таких цінностей. І там через 2-3 покоління це буде нормою. Учасники акції наголошують, будь-яка людина, незалежно від статі, віри, полу, фізичних вад або статевих прихильностей, має право на гідне поводження та захист від зневаги. І саме про це йдеться в декларації ООН про права людини. Права людини понад усе! Права людини понад усе! Павло Васильєв, Іван Дем'яненко, ТВ5. До служби готові. Вихідними у військовій частині 3029 понад 130 військовослужбовців склали присягу. Їх вчитимуть тактичні та вогневі підготовці, військовій медицині та боротьби з масовими безладами. Всі деталі знає Антон Рудак. Національна гвардія – це взірець військової справи. У нас дуже висока дисципліна і підтримується високий дух патріотизму і дружна атмосфера взагалі в військах. Антон вже місяць як військовослужбовець. Сьогодні в його житті важливий день – складення присяги. Говорить, військовим хотів бути завжди. До служби займався перевіркою якості авіаційних двигунів. Мати пишається своїм сином. Я в ньому була впевнена з самого першого дня, що він нас не підведе, що я буду гордитися ними, буде гордитися мій чоловік, буде гордитися вся моя сім'я. У мене два сина, це зараз старший, тому я знаю, що це буде дійсно патріот своєї держави. Захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів. 133 військовослужбовця присягають на вірність батьківщині. З трибуни новоспечених військових вітають офіцери та бажають доброї служби батьки. Під ці до присяги вже як місяць перебували у військовій частині. Вони опановували навички володіння зброєю.
Частині кажуть, хлопці охоче йдуть на службу. Якщо хлопці забажають підписати контракт, вони, само собою, поїдуть і будуть захищати свою батьківщину на сході нашої держави. Є блиск в очах. Хлопці приїхали, всі з різних областей. Ніхто раніше форму не одягав. З них близько 50% вже виявили бажання в подальшому підписати контракт в нашій частині. Також у військовій частині у цей день проходила виставка зброї. Представлені основні зразки зброєння військової техніки, які перебувають на зброєнні в даній військовій частині. Це пістолети, автомати, кулемети, снайперські гвинтівки, також міномети. Наша військова частина озброєння укомплектована добре, технічний стан її задовільний, зброя в справному стані. Нові зразки зброї розробляються, надходять. Кілька днів у хлопців є на перепочинок та прощання з рідними. Антон вірить у майбутнє своєї країни. Захищати батьківщину. Я збираюся служити за контрактом. Гордість за себе, за країну. Сподіваюся, я не підведу свій народ. Антон Рудак, Дмитро Сахно, ТВ5. Попрощалися з героєм. Вихідними відбувся вечір пам'яті Георгія Саралідзе. Боєць загинув більше місяця назад в бою під Широкінем, служив у полку «Азов». На 40-ти з дня загибелі бійця зібралися побратими, близькі, родичі та військові. Цю зірку в Сузір'ї Діви купили рідні загиблого героя та назвали в його честь імені Георгія Саралідзе. Знайшли її в міжнародному каталозі зірок. Ідея дуже проста. Це великий чоловік. Чесно, всі, хто, коли ми познайомились з ним, ми не представляємо далі життя, якщо б його не було. Тобто це великий чоловік, великий професіонал, великий воїн. Його, звісно ж, обожали, боготворили звичайні бойці і ненавиділи командири вищестоящого руководства, тому що він був на голову умніше їх. Цю зірку можна побачити в міському планетарії. Ця зірка в Сузір'ї Діви, яка знаходиться, її можна побачити тільки в травні місяці, десь приблизно. Зараз сонце знаходиться біля неї, і виходить, що в день ми не можемо побачити, тому що наша атмосфера, вона закриває. Зараз побачити можна у планетарії за допомогою віртуальної програми, яка у реальному часі показує, де знаходяться зірки. Ми можемо відключити так звану атмосферу, наприклад, і подивитись, як це буде виглядати. Волонтери згадують бойовий шлях Георгії. Колись він брав участь у грузино-абхазькому конфлікті у 2008 році, захищав рідну Грузію, а у 2014-му відправився в зону АТО. Сьогодні 40 днів, як його немає з нами. Він погиб возле села Опытного Донецької області на бойових заданнях. Георгій Саралідзе, позивний «Гюрза-2». Приїхав захищати кілька років тому непосередньо в зону АТО добровольцем. Він служив в Азові, він служив в 92-й бригаді. І абсолютно недавно перевівся. Вот так вийшло, що в останнє своє підрозділення в житті 57-я бригада. Побратим і друг Георгій і досі не може повірити в те, що сталося. Вважає загиблого бійця своїм братом. З Георгієм ми місті з 14-го року місті воювали, були в одному підрозділенні, дружили, дуже крепко дружили. Місті були ранені, коли пытались вытащить тело нашего боевого побратима, погибшего ранее грузинского также, с позывным «Сатана». Вместе лежали в Запорожской больнице. Он очень сильно переживал, что не смог меня прикрыть, как он говорил. Хотя у меня было 2 осколка, в нем все 15. Військовий кореспондент Руслан Ганущак зняв фільм, присвячений грузинським бійцям, які захищають нашу країну «Брат за брата». Одним з головних героїв став Георгій. От, не гражданин України, лучше любим України. Ми ще з нами, з цим адським, так скажемо, екіпажем, ми ще з нами є наш брат, завжди. Це, так скажемо, от цей чоловік, який скрипач, отлично грає на пулеметі, різні симфонії. Тетяна Кучеренко, Антон Рудак, Дмитро Сахно, ТВ5. Нещодавно в Україні відзначили Міжнародний день волонтерів, а вихідними волонтери міста зібралися разом для того, щоб провести свій традиційний бал. Мета, кажуть організатори, об'єднати тих, хто допомагає іншим по покликанню власного серця, а також познайомитись і, можливо, розробити нові волонтерські ініціативи. Незвичайний бал відвідала і наша знімальна група.
Діана Приходько, координатор руху «Твори добро Україна», перша відкриває цьогорічний бал волонтерів. Каже, для неї це велика честь. Я вважаю, що це дуже почетне завдання, взагалі виводити всі волонтерські організації міста Запорожжя. Це просто вау. Емоції просто зашкалюють. Бути волонтером, каже Діана, дуже просто. Необхідно лише бажання, а починати можна з малого. Для Діани волонтерство почалося, коли вона надала на вулиці допомогу незнайомому дідусеві. Це коли я дідушку відвела на остановку і посадила маршрутку. Він підійшов до мене і сказав, мені потрібно додому, ну мені потрібна допомога. Я готова. Зараз Діана Приходько – волонтер з багаторічним досвідом, учасниця всіх волонтерських балів Запоріжжя. Каже, рух безкорисної допомоги для всіх, хто її потребує у Запоріжжі, постійно розвивається. А такі об'єднуючі заходи допомагають розробляти спільну стратегію добрих справ. Ви знаєте, ось цей футбол – це насправді, мені здається, дуже таке мероприятие, яке от якраз і об'єднує. І якби ось таких от мероприятий, таких акцій було більше, я думаю, всі б організації волонтерські двигались в такому конкретном русле. Не каждый там свое что-то доброе дело, а какое-то что-то глобальное сделать. Например, как была акция вот в прошлом году, и я думаю, она из года в год будет повторяться. Это від серця до серця. Для участі у волонтерському балі запросили гостей із інших міст. Марина Гринченко приїхала з Полтави. Ми з животними працюємо, з пунктом передержки бездомних животних, також з дітьми з інвалідністю, яким більше 18 років, і також з пожилими людьми. До Запоріжжя волонтерка завітала вперше, і перші враження дуже приємні. Перші впечатлення – це, звісно, Хортиця, Дніпрогрес. Те, що ми побачили, також ми посетили магазин «Дари добро», таке соціальне предпринимательство, де люди можуть принести свої речі, вони продаються, і кожен місяць около 6 тисяч відчисляються определеному дитину, якому це потрібно, определеним категоріям. На бал, кажуть організатори, запросили кілька десят організацій, проте навмисно їх ніхто не рахував. Так само, як і неможливо підрахувати кількість волонтерів у Запоріжжі. Цей захід насамперед об'єднує, а ще чудова можливість запросити до танцю будь-якого учасника і познайомитися. І хто зна, можливо, сьогоднішнє знайомство стане початком нових волонтерських проєктів. Валерій Калайтан, Павло Васильєв, Іван Дем'яненко, ТВ5. Зірка мюзиклу – Сорочинський ярмарок. Талановитий актор, гідний продовжувач справи свого легендарного батька Георгій Хостікоєв. У програмі «Іду на ти». Дивіться після випуску новин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті. Для вас працювала Альона Матвієва. Побачимося о 17:00.